Щодо порушення прав людини і таке явище, про яке сьогодні починають говорити фахівці, міжнародники, щодо геноциду українського народу, який відбувається і чиниться військами Російської Федерації. На сьогоднішній день абсолютно чітко і очевидно фіксуємо ми свідомий розстріл громадян України російськими військами. Абсолютно чітко є команди керівників на відкривання вогню по мирним жителям. Я кілька таких фактів сьогодні також наведу. Вони є відомі, деякі факти прозвучать вперше. Абсолютно чітко звучить наказ на фактичне мародерство, вчинення крадіжок з приватних будинків, з магазинів і банкоматів, і банків, які знаходяться на окупованих територіях. Все це фіксується органами Національної поліції, в тому числі підтверджується фактами прослуховування телефонів загарбників, частини з яких ми викладаємо у відкритий доступ. Одною з основних проблем сьогодні під час евакуації стали факти розстрілу мирних громадян у так званих зелених коридорах. На жаль, частіше і частіше ми фіксуємо такі обстріли. Відомим став нещодавно розстріл родини Перебийніс в Ірпіні. Вони загинули, сім'я загинула від міни, яка потрапила під час того, як вони майже добралися вже до пункту евакуації, де чекали рятувальники. Загинули фактично дружина Тетяна і двоє дітей, 9-річна Аліса і 18-річний Микита. Сім'я виїхала свого часу з Донецька, і, власне, чоловік був там. Ця історія також описана на декількох ресурсах, вона стала також відомою. І сьогодні ми також про неї не можемо не згадати. Крім того, декілька днів тому, під час евакуації з окупованого Демидова, це на Київщині, героїчно загинув поліцейський, старший сержант Олексій Пономаренко. Окупанти відкрили вогонь в бік мирного населення, яке супроводжувала група правоохоронців. Олексій загинув, його колега був поранений. Це щодо якраз свідчення відкриття вогню по мирним жителям. Крім того, ми маємо кілька співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій, які було викрадено також на Київщині. Про долю їх наразі невідомо. Ми розуміємо, що вони, ймовірніше за все, перебувають у полоні. Саме вони першими йдуть завжди попереду колони. І саме вони, власне, фіксують ті злочини, які бачать там. Як відомо, 13 березня в Ірпіні загинув американський журналіст бренд Рено. Зараз ми вирішуємо питання про евакуацію тіла загиблого журналіста на межі з Польщею, для того, щоб він був доставлений далі на батьківщину. На жаль, не всі ми можемо фіксувати смерті на окупованих територіях. Якщо, наприклад, місто Буча наведу, 57 тіл було мирних жителів з Бучі Ірпеня, знаходились в морзі Інпільської клінічної лікарні. Проте окупанти, захопивши лікарню, наказали негайно вивезти з неї тіла загиблих. Вони всі були поховані в колективній братській могилі біля храму в центрі міста. Деякі з них так і не були ідентифікованими. Крім того, 11 березня під час спроби евакуації з села Перемога, це в бік села Гостролуччя, за погодженим, підкреслю, зеленим коридором окупанти розстріляли колону мирних жителів, яка складалась виключно з жінок і дітей. Результатом цього звірячого вчинку 7 загиблих, з них одна дитина.